Всім привіт-привіт! Зараз подивимось мої гелеві тіпси, покажу вам дуже коротенькі, найкоротші тіпси, і сьогодні ними зробимо нарощування нігтів. Ось така в мене з'явилася коробка, я не купляла цей набір, купляла одну лише пластинку, і коробку мені віддали просто в магазині, бо вона вже була не потрібна, а мені вона згодиться. Бачите, я сюди позбирала свої цілі ще ось такі пластинки гелевих тіпс, дуже зручно, з упаковок подіставала, це ті, що з Aliexpress. Ось така є пачка, ось така є пачка, і трошки ось таких залишилось. До речі, хотіла замовити собі гелеві тіпси на Aliexpress, ті Коскоє, чи як вони там правильно називаються, не знаю. Але їх щось немає в продажу. Дуже шкода, жалію, що не замовила, вони дуже тонкі, класні, але зараз вони мені не втрапляють. Ось тут ще у мене одна коробка, це просто збірна, вже ось такі залишки, і ось такі по одній, по дві штучки. Ці мигдалики маленькі, які мені майже не підходять, треба їх розрізати посередині. Бачите, зовсім коротенькі, точніше вузькі. І ще одна така, а це ось ті, що вже повідламувалися, але я їх не викидаю. Можна їх як тіпси використовувати, можна десь, якщо не вистачає якось підрізати, ще підрівняти, ще можна навіть ними зробити нарощування або під якісь дизайни використовувати. І давайте подивимося найгрубіші. Оця коробка, вона досі повна, бо я майже нею не користуюся. Це коробка з Аврори. Подивіться, вони настільки дубові, що навіть чутно, коли я ними ось так кидаю їх просто одна на одну, вони цокотять нереально, тому що вони дуже товсті, дуже грубі, непластичні. Коротше, напевно, найгірші. І я їх майже не використовую, навіть не хочеться ними користуватись, але декілька разів користувалася. В принципі, можна підпиляти біля кутикули і ще якось використовувати. Але все одно краще брати вже більш готові, де менше роботи. Ну і давайте зробимо сьогодні нарощування найкоротшими гелевими тіпсами. Виглядають вони як якісь такі вообще коротунчики. Це дуже прикольно, коли не хочеш робити дуже довгі нігті і не хочеш довгі тіпси підпилювати. Якось так. Ось ці трохи довші, це від Коскоя, а це інший бренд, не пам'ятаю, як він називається. Оце самі ті коротунчики, і сьогодні ми будемо їх використовувати. Вони посередні по товщині, по пластичності. Не туди, не сюди. Ну, не товсті, не тонкі, але користуватися можна. Подивіться, вони такі взагалі короткі. Хто не полюбляє довгі нігті, але у вас взагалі нуляча там якась довжина, то вони прикольні. Бачите, навіть на великий пальчик мені заважає власна довжина, щоб зробити ось такі коротунчики. Але зараз ми можемо зробити трохи довше ми можемо, як ви знаєте, трохи далі приклеївши цю гелеву тіпс, і таким чином ми зробимо довжину нігтя більшою. Також я їх дуже коригую ножицями, тому що вони мені дуже широкі. Вони короткі і якісь широкі. Тому ось таким чином я беру якісь технічні ножиці, беремо, не ті, що ми зрізаємо кутикулу, і просто ось таким чином зрізаю. Зрізати треба потрошку, бо можна перестаратися, тоді зіпсуємо просто цю гелеву тіпс, доведеться брати нову, розпаровувати щось, і, коротше, буде не виходити. То трошки обрізаю і приміряю на ніготь, чи підходить, чи ні, трохи її підтискаю, щоб вона загнулася, щоб більше була арка. Ну, в принципі, більш-менш норм. Від кутикули я трохи буду відступати, під кутикулу я не буду заганяти, щоб там сходинка прибереться базою. Коротше, і наступну також зараз підріжу. Треба підібрати максимально підходящі. Деякі підходять так, що їх навіть і не потрібно підрізати, але не в цьому варіанті. В цьому варіанті в основному вони на мене. Мені в основному вони широкі. Але, як ви бачите, в принципі, можна примудритися, ось таким чином підкоригувати, підготувати ці гелеві тіпси, і також ними ще користуватися. Не варто їх викидувати чи шукати якийсь інший варіант. В принципі, шукати інший варіант можна, але паралельно ще цими користуватися.
Так, все окей, підібрала і клею на базу гелевого тіпсу. Стандартна підготовка, основа з тонкого шару бази просушена в лампі, і далі на другий шар бази клею цю тіпсу. Тіпсу бажано, дуже бажано протерти ацетоном, наприклад, або забафити її, щоб вона краще трималася. Я використовую в основному ацетон. Це набагато швидше, ефект той же самий. Просто притерла безворсовою серветкою і все. І все окей. Якщо не розраховую на тривале покриття якесь там, коли мені треба зробити завтра чи післязавтра новий манікюр, і це я буду знімати, то я тоді це просто не роблю, бо немає сенсу. Якщо роблю такий манікюр, з яким я буду ходити, але не для відео, не переробляти, то тоді треба то все робити. Треба його просто зробити нашу поверхню більш адгезивною, щоб в нас гарно трималось покриття. І подивіться, ось такі гарні коротунчики. Мені подобаються, вони якісь такі охайні, акуратні. Ну, і мало пилянини, майже нічого нема пилянини, бо якщо зробити таке нарощування довгими гелевими тіпсами, доведеться їх підрізати, підпилювати. Ну, коротше, зайвий час, зайва пилянина, а тут вже чик-чик і готово. Ліхтарик, під ліхтариком спочатку трохи підсушую, і тоді повна просушка 60 хвилин в лампі. Тримаємо, контролюємо, щоб у нас рівненько було, по центру наш мигдалик був, і тоді ще пилочкою підпилюю. Підпилюю трохи там від залишків, від основи. Все. Прибираємо пилючку, ну і далі давайте зробимо дизайн. Ось такі короткі тіпси хотіла я вам показати. Хто не знав, що є короткі гелеві тіпси, будете знати, щоб не підрізати довгі. І, будь ласка, користуйтеся, купляйте будь-якої фірми, де завгодно. Замовляйте, в магазин ходіть, просто це класно. Мені також це подобається, коли хочеш довгі, комусь подобаються довгі нігті, комусь короткі. І давайте зараз зробимо типу корейського манікюру. Як зараз модно робити, хто не бачив магнітики, попередні огляди, зайдіть обов'язково подивіться, як я вам показувала, якими я зараз працюю. Ну і тут ви можете поспостерігати за рухами, як робиться такий блік, бо він в мене також вийшов не з першого разу. Ніби дивишся, все прикольно, все гарно виходить, але не завжди то все виходить. Лаки ці кошаче око, я просто в них закохалася, вони неймовірні. Я не знаю, просто вам протаратурити, щось сказати, цього замало, але лаки просто шикарні, просто реально вони працюють, і навіть не треба замовляти ніякі ні бурнпреті, тими, якими роблять на відосах, нічого. Але єдиний мінус в тих лаках, що вони тільки по 6 мл. Такої краси має бути більше, набагато більше. Подивіться, бліки гарно робляться. Тут в мене 2 магніти. Магніт той з лапкою, ще один магніт тут примагнічений до того магніту. Ну і ось такими рухами я роблю цей блік. В принципі, можете зробити повільне, щоб відео було йшло, щоб вам краще було запам'ятовувати, якщо ви не встигаєте. Ну і ось такий маємо блік. Головне крутити в одну сторону і робити ті ж самі рухи, бо на одному нігтєві я накосячила і не в ту сторону, і блік вийшов в іншу. Довелося переробляти. Але я його ще не просушила, то було просто зітерла і переробила. Якщо ви думаєте, що ось так блищить кішка і вона просто офігенна, то ви ще дуже багато не бачили. Чому? Тому що коли ми беремо якісний гарний топ, то це просто взагалі шикарний манік виходить. Ви запам'ятали, як то було без топу, і зараз подивитесь, як все буде з топом. Воно блищить в 300 разів більше. Воно рівненьке, блиск цей рівненький, і все так класно відображається. Дуже чудово. Точніше, дуже красиво. Топ в мене каучуковий, він доволі таки густенький, затягує різноманітні нерівності. І ось такий манікюр. Трохи додам родзинки. Ось ця наша бусинка. Кріпити її я кріплю, краще кріпити на базу каучукову, проходитись по торцям, де там у нас її мало, підсушувати декілька
разів. І додам ще пару штук маленьких, і буде в нас така родзинка. Ну і ще пару корейських мотивів з цією кішкою. Це в нас Magnetic Cat є, ось так воно називається, магнітний гель-лак кошаче око. Далі додаємо, як вони додають полосочку. Ви бачите, навмисно я не домалювала цей лак кошаче око, бо вони так його і роблять для ось такого класного ефекту, класного переливу. Беру срібну гель-фарбу, цю, що ми з вами також замішували. Подивіться заміси, якщо ви не бачили попереднє відео, подивіться. І ось таким чином вони роблять ось таку лінію, щоб був класний манікюр. Ну і воно реально класно. Я можу рекомендувати такі дизайни і можу рекомендувати кошаче око. Тренуйтеся, замовляйте тільки якісні магніти. Подивіться попереднє відео по огляду магнітів. Воно називається «Як користуватися магнітами». Полистайте, не полініться. Нижче ви побачите, який магніт кращий, є з AliExpress, не з AliExpress, який краще працює, який гірше працює, щоб ви не купляли того, чого попросту не потрібно. Трохи розмішую цю гель-фарбу і промальовочку. Промальовочку бажано робити просто одним рухом, щоб лінія була більш-менш рівніша. Для цього потрібна пластична, чистенька кісточка, пензлик. Все просушую, воно не має липкого шару і маю ось такий манікюр. Ось такий у нас дизайн вийшов. Коротенькими гелевими тіпсами, показала вам гелеві тіпси і зробили з вами гарний такий корейський манікюр, чи не корейський, коротше, гель-лак кошаче око. Все, на цим сьогодні все. Я всім дякую за перегляд. Ловіть ідею таку манікюрчику, ловіть ідею коротких нігтів гелевими тіпсами, нарощування нігтів. І все. Ставте лайки, пишіть коментарі, буду вдячна вам і підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.